За процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Навіть після деокупації територія Харківщини продовжує потерпати від збройної агресії Російської Федерації. За даними слідства, 4 жовтня приблизно о 6:30 ранку військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації завдали ракетного удару по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району. Пошкоджень зазнали будинки мирних мешканців. Попередньо встановлено, що ворог обстріляв Шевченкове ракетами С-300. Прокурори спільно зі слідчими поліції провели огляд місць руйнувань та вилучили докази російської агресії, щоб у подальшому всі винні понесли покарання.